Я змерз. Пустіть мене переночувати. Я знаю, хто ти. Ти Жан Вальжан. Цьогорічний номінант на Оскар за кращу чоловічу роль у музичній драмі «Знедолені» Х'ю Джекман обрав наступний кінопроєкт. Актор підписався на екранізацію нового роману американського письменника Харлана Кобена «6 років». У центрі сюжету – історія Джейка Фішера, якого мимоволі було втягнуто в любовний трикутник. І в результаті життя героя у виконанні Джекмана перевертається із ніг на голову. Над екранізацією твору працює студія Paramount. На сьогодні у майбутньої стрічки немає ні режисера, ні сценариста. Однак представники кінокомпанії впевнені, що участь у проєкті зірки такої величини, як Х'ю Джекман, значно прискорить виробництво фільму. Нагадаємо, на сьогодні Джекман паралельно знімається одразу в двох стрічках – у трилері «Полонянки» і сьомому фільмі кіносерії «Люди Ікс». А вже цього літа Х'ю можна буде знову побачити в образі незламного супергероя у картині «Росомаха. Письмен». Свою зацікавленість у новому проєкті виявив ще один голівудський актор – Том Круз. Його потенційний наступний фільм отримав назву «The Man from U.N.C.L.E.». Раніше за проєктом були закріплені Джордж Клуні і Стівен Содерберг у якості актора і режисера відповідно. Але зрештою творчий союз двох кінематографістів так і не відбувся з невідомих причин. У результаті на місце Клуні претендує Том Круз, а Содерберга замінив Гай Річі. Сюжет майбутньої кіноновинки обертатиметься навколо російського і американського шпигунів, які працюють на секретне агентство «Ангел». Дата початку зйомок і дата виходу картини, що є кіноверсією шпіонського серіалу 60-х років, поки не повідомляється. Якщо Том все-таки дасть згоду на участь у проєкті, фільм стане в ряд з декількома запланованими проєктами актора. Нагадаємо, у планах Круза ремейк неперевершеної «Сімки», а також зйомки у продовженні фільму «Джек Річер». Нагадаємо, зовсім скоро Тома Круза можна буде побачити у фантастичному бойовику «Світ забуття». Фільм вийде у прокат 11 квітня. Час падати. Я не можу цього зробити. Моя черга. «Світ забуття».